У Торійському районі відбувся унікальний пісенний фестиваль. Учнів гімназій і загальноосвітніх шкіл згуртувала повстанська пісня. Організатори впевнені, такий творчий захід є хорошим уроком історії. Самокласниця Анастасія хвилюється перед виступом на конкурсі фестивалю повстанської пісні. До Торійська їх шкільний колектив приїхав із Рудки Козинської Рожищенського району. Співатимуть марш «Сотні лева». Такий особливий куплет. Тим, що як вирушали хлопці з нашого села, вони вирушали для того, щоб воювати за свою країну. Моє село дуже прекрасне, я його люблю, воно дуже-дуже патріотичне. До початку творчого змагання дорослі школярі вшанували пам'ять загиблих воїнів УПА, поклали квіти до підніжжя пам'ятних знаків загиблим за волю та свободу України. Про подвиг нескорених діти слухали на віднайдених місцях поховань. Таких у районах одиниці, незнаних і загублених сотні. Я завжди дивувався, звичайно, що коли було хлопцям співати, коли їх ганяли по лісах НКВД-сти, коли вони з німцями воювали, коли вони мали час. І такий пласт лірики, любові, ніжності і разом з тим сила духу проявлялася в тих піснях. Вони багато забуті, багато загублені. І часом на фестивалях оцих знаходили такі речі, що їх вперше чув. Жанр повстанської пісні – непідвладний часу і забуттю. Свідчення цього – десятки фестивалів у різних куточках країни. Один із таких 5 літ тому зародився у селі Новий Двір. Цього року честь приймати фестиваль вибороли учні Торійської гімназії. Традиційним є відвідування учнями не тільки нашої школи гімназії, а і загальноосвітніх шкіл району урочища Вовчак 14 жовтня у День захисника вітчизни, у День повстанської армії, у День українського козацтва, у День покрови Богоматері. Своєрідні уроки пам'яті, які проходять у Криївці. За традицією, конкурс приурочують до річниці створення УПА. Призабуті, проникливі пісні про відважних і нескорених повстанців діти черпають, вивчаючи минувшину своїх сіл. Вони, супереч немислимим знущанням, вистояли і зберегли для нащадків правдиву історію.